За рекомендаціями Венеційської комісії, Міністерство освіти продовжило перехідний період впровадження вивчення української мови в школах національних меншин. Тож 7 статті Закону України про освіту бути Кабмін вже звернувся до парламенту із законопроектом номер 8046 із відтермінуванням імплементації на 5 років. Міністр освіти Лілія Гриневич додає, цей період цілком підходить, адже потрібно підготувати наукову базу, розробити методики та, що не менш важливо, фахових вчителів. Нам важливо це робити поступально, так, щоб це не викликало знеохочення і опору дітей, тому що якщо дитина не знає української мови, а ви її заставите одразу вчити предмет цією мовою, а це дитина іншої мовної групи, вона не буде розуміти ні цього предмету, ні не навчиться нормально української мови. Держбюджет передбачив на цей рік 46 мільйонів гривень для влаштування кабінетів української мови. Вчителів предмету в таких школах теж чекають зміни і приємні. З 1 вересня міністерство піднімає надбавку на 30% та готує масштабне підвищення кваліфікації. З урахуванням особливостей мови в школі нацменшини, якої вони працюють. Ну, а власне, збалансованість використання українська мова нацменшини наприкінці школи очікують у співвідношенні 60/40%. Поки діти маленькі, вони навчаються тільки рідною мовою і вивчають державу. Коли в них вже появився відповідний рівень державної мови, починають поступово вводитися предмети українською мовою. По-перше, це предмети українознавчого циклу. В частині предметів ми застосовуємо також принцип двомовності. В чому вона полягає? Навіть якщо цей предмет ще діти вивчають рідною мовою якийсь час, так, то все одно вчитель буде зобов'язаний застосовувати термінологічний словник. На зустрічі міністрів говорили не лише про освіту. Павло Клімкін висловився щодо недобудованого пункту пропуску. Міністр МЗС підтримує варіант розділити фінанси безпосередньо до органів місцевого самоврядування, які, в свою чергу, і нестимуть відповідальність за процесом будівництва. До владних структур, чи в Ужгороді, чи в Нівцях, чи Львові сказати, от ми визначили такі пріоритети, от у вас є відповідний бюджет на це, давайте сядемо разом. Визначимо, що буде зроблено цього року, наступного року, дуже просту середньострокову стратегію. Але потім громада буде дуже чітко контролювати, як це відбувається. І влада регіональна вже з цього ніколи не вистрибне. Разом з тим МЗС роздумовує і над впровадженням спрощеної системи митно-прикордонного контролю на пунктах пропуску для зменшення черг на кордонах. Тривають перемовини з поляками. Міністр Клімкін запевняє, що неодноразово піднімав таке ж питання і під час переговорів з угорцями. Тож, ймовірно, про деталі дізнаємось уже під час наступних перемовин українсько-угорських сторін у липні. Перша.